Ми прийшли до вас питати, що ви робите по Крокову, щоб перестати крати. Тут питання інше, дивіться, коли йде письмовий екзамен, так? То є громадськість, коли вони мовчки сидять і пишуть, є громадськість. А коли починають кандидати розмовляти, то виганяє скаже в громадськість. Да, так виходить, як я розумію? Можливо, нам що пишуть, нам не цікаво, що вони пишуть. Це ви будете перевіряти, і це буде фактаж. А те, що вони розмовляють, отут нам цікаво, скажімо, почути їхню думку. Наскільки вони фахівці, отут нам цікаво, скажімо. Давайте ми з вами визначимо, що нам потрібно, які у вас вимоги. Перше, я так розумію, нам потрібно, щоб обрали. Пройде спецперевірку. Давайте зробимо громадське обговорення його призначення. Так як ви просили. Громадські обговорення вже були. Я поясню. Громадська рада при Держлісгоспі, при управлінні Держлісгоспі в Львівській області не підтримала квартирка. Громадська рада при адміністрації не підтримала квартирка. Наші волинські депутати не підтримали квартирку. Тірка, що ще треба, скажіть, будь ласка? Ніхто не підтримує. А вони я тупо сьогодні не підтримує. Його назначили, так? Підписалися, я представляю Волинське обласне об'єднання учасників АТО та волонтерського руху. Підписалися в нас порядка 4 організації АТО. Не підтримують квартирку. Що ще треба, скажіть, будь ласка? Яку ілюстрацію ще потрібно? Послухайте, про те, що вони не підтримали, ми ж повинні були якось бути повідомлені, правильно? До нас документи про те, що вони не підтримали до квартирка, не надходило. Чи є на сьогодні наказ про призначення квартирка начальником Волинського обласного управління лісового та мисливського господарства? А сьогодні наказу такого немає. Як ви вважаєте, людина, яка була притягнена до кримінальної відповідальності за хуліганство, частина 2 статті 296, квартирку був притягнений, провадження було закрите за нереабілітуючих обставин після визнання вини обвинуваченим внаслідок акту амністії і постановою Маневицького районного суду Волинської області 15.02.08 року було провадження закрито. Також відносно квартирка була відкрита кримінальна справа за зловживання владою та службовим становищем. Були відповідні дані внесені в ЄДР і провадження теж було закрите у зв'язку з закінченням строків давності. На сьогодні відкрите кримінальне провадження за завдання збитків особливо великих розмірів державі внаслідок перебування на посаді директора Цуманського лісового господарства. І стоїть питання, ваша думка, людина, яка державний службовець, повинен мати якісь етичні, моральні якості, ділові, не запальмовувати репутацію такого державного органу, як обласне управління лісового та мисливського господарства, як взагалі етика державного службовця саме. Янукович Бузека, що тут кисне з вас? Слухайте, я ж вам обіцяла і я особисто візьму під контроль. Якщо у нас будуть дійсно від правоохоронних органів офіційні документи про те, що є відкриті кримінальні справи, ця людина не буде призначена на начальника обласного управління. Я звернувся у відділ звернення громадян. Дівчина з цього агентства настільки злякалася, що побігла до начальника питати, що їй робити. І не виходила більше півгодини. Я хотів зареєструвати документи, ніхто так і не вийшов. Отак вони ховаються і бояться. Будь ласка, йдемте. Скажіть, будь ласка.